Чи у нас для вас, напевно, такий цікавий подарунок? На вас очікує цікаве спілкування з одним із учасників українського електронного гурту «Пробас Харді», які є, напевно, найвідомішими в Україні та й, напевно, за межами нашої держави. Ми вас вітаємо. Ой, доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Слава Україні. Героям слава. Дякуємо, що сьогодні доєдналися до нашого ефіру. Справді, такий чудовий день, таке державне свято, День Незалежності України. Що, поділіться, будь ласка, що відчуваєте зараз в такий визначний для нашої країни день? І, можливо, що для вас значить незалежність? Ой, знаєте, ми тільки що буквально бачилися з хлопцями, вже зранку і спілкувалися трошки про це. Я вам скажу, що взагалі є відчуття, що, знаєте, я пишаюся тим, що я українець, як кажуть. Тому що стільки всього відбувається і стільки роблять українці кожен день на різних рівнях, в різних країнах, постійно щось відбувається. Тобто волонтерський рух, ЗСУ – це взагалі боги, знаєте, наші. І просто історії, там, що маленька дівчинка відрізала своє волосся довге там, і віддала на ЗСУ. І це, ці всі історії так заряджають. І ти розумієш, наскільки сильна наша нація, наскільки важлива для нас незалежність. А що значить для мене незалежність? Це бути собою, бути людиною, бути українцем, бути тим, ким я народився і був все життя. І це я. І це найважливіше, що може бути насправді для нас. Ну і коли я вас представляв, я зазначив, що ви найвідоміший електронний гурт України. Ну це на мою власну думку, так можна сказати. Але все ж таки. Це приємно. Розкажіть, будь ласка, як взагалі виникла ідея поєднання електронної музики та етномотивів? Тобто які українські мотиви ви берете за основу своєї пісні? Знаєте, ну насправді на початку творчого там шляху ми почали там орієнтуватися на США, там на європейські якісь лейбли, знаєте, музичні, і писали музику таку, типу, звідти. Але постійно було якесь дивне відчуття, що щось відбувається трошки не так. Тобто ми пишемо музику, яку пишуть в інших країнах, але не робимо те, що є поряд з нами. І це трошки дивно, коли ти приїжджаєш, наприклад, на гастролі в іншу країну, і люди дивляться, там слухають твій діджей-сет або дивляться, і вони не розуміють, хто це. Ти можеш бути з будь-якої країни. Вони взагалі на мене дивляться і постійно зі мною вітаються «Хеллоу», типу я зі Штатів там, чи ще звідкись. Ось і це постійно воно так набігало, і потім прийшло розуміння того, що треба робити українську електронну музику, треба робити те, що в 22-му, 21-му роках ще немає такої. Ми почали шукати, насправді, може вона є, і не знайшли, і вирішили її створити. Отак. Тобто, а які беремо на мотиви, насправді, абсолютно різні. Ми беремо як і якісь класичні, там вирізаємо семпли, беремо перше джерело, яке там дуже погано збереглося, або ні, також доєднуємо музикантів, які грають. У нас є там Скрипаль Назар, який Гуцул, там, він там награє я все, що завгодно, знаєте. Ось, потім ми доєднуємо артистів, музикантів, ті, що зараз актуальні, ті, що менш, більш. Тобто тут така колаборація, тут насправді не важливо, звідки йде музичний сам по собі посил, продукт. Важливо просто, що вони творчі, вони класні, вони можуть щось зробити, і ми так і робимо з ними. Знаєте, ваша така дуже чудова робота «Доброго вечора, ми з України», яка, на мою думку, стала справді народним гімном для України. Усі українці всюди, просто всюди, де можна, справді використовують цю музику, цю пісню, тому що вона дуже заряджає. Чи очікували ви, що буде такий результат? Ой, я вам скажу, що вона вийшла в 21-му році, і перші два місяці, буквально там до грудня, у нас був мільйон переглядів і на Ютубі, і ми там святкували так, клас, мільйон, це супер класно. І тим паче, що цей вихід трека був після такого затяжної паузи нашої музичної, тому що ми трошки були розгублені. І я вважав, що це типу максимально, що може зробити робота. Але ж я вам скажу, тут так збіглися, не знаю, зірки, і може це така судьбоносна історія. І я просто, знаєте, ми спілкуємося також там в інтерв'ю про це, і от я для себе зрозумів, що це така, знаєте, може пощастило,
зробити якусь громадянську таку історію, тобто це от від нас, як від громадян України, намагання допомогти своїй країні під час війни, під час масштабного вторгнення. І от ми щасливі від того, що щось нам вдалося зробити більш-менш, не знаю, значуще. Круто. І все ж таки, на жаль, так наостанок, сьогодні такий день, День Незалежності України. Що ви хочете побажати усім українцям в Україні, за її межами, в усіх куточках світу? Головне, в нас є, ми маємо розуміти, що війна не закінчилася, нам треба донатити, максимально допомагати, допомагати на всіх рівнях, від маленького до великого, ми маємо бути разом. І в нас є зараз головні меседжі, це ми маємо ніколи не забути цю війну, і ми, наші діти, діти наших дітей, і ми маємо ніколи не пробачити цю війну нашому ворогу. Дуже дякуємо вам. З нами був Артем Ткаченко, фронтмен групи «Пробас Харді». Дякуємо вам, що доєдналися до нас. Ще раз слава Україні зі святом!